Лютий 2010 року. Україна вітає нового, четвертого президента України Віктора Януковича. Урочиста церемонія інавгурації – присяга на вірність українському народові. Серед святкових подій що того дня глядачі помітили дивні випадковості, які вже потім трактували як знаки про невдале завершення політичної кар'єри. Янукович підхопив політику свого попередника ТСК Віктора Ющенка та продовжив курс на євроінтеграцію. Він міг би увійти в історію як президент, який домігся підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Кульмінацією стали 2013 рік та підготовка до саміту Східного партнерства у Вільнюсі. Там Янукович мав підписати довгоочікуваний документ. Однак цього не сталося. Підписання цієї угоди, що вона нам дає? Мільярди доларів стабілізаційний фонд, десятки мільярдів. Вона нам дає якесь блага, створює для України. Поки що нічого, крім петлі, ми не бачимо. Українці обурилися такому поступові назад. Сотні людей вийшли на мирний протест на Майдані Незалежності, який став початком Євромайдану. 1 лютого лідери опозиції підписали з Януковичем угоду щодо врегулювання кризи в Україні. Люди на Майдані не сприйняли документа та вимагали від президента піти у відставку. Найдраматичнішим етапом Революції Гідності стали події 18-20 лютого. У ці дні, за даними Міністерства охорони здоров'я України, загинуло 82 людини та понад 600 зазнали травм. Уранці 22 лютого Янукович зник із Києва. Судячи з відео з камер спостереження, гарант заздалегідь був готовий до втечі, оскільки ще 19 лютого, коли між владою та опозицією тривали перемовини, з його резиденції почали вивозити майно. Того ж дня Верховна Рада підтримала постанову про самоусунення Януковича з посади президента, а сам гарант незабаром з'явився в Харкові. Я нікуди не збираюся виїжджати з країни. Я не збираюсь подавати в відставку. Я законно обраний президент. Наступного разу президент-утікач перед камерами журналістів з'явився 28 лютого на прес-конференції в Ростові-на-Доні. А в березні пообіцяв, що знову повернеться в Київ. Я жив. Мене не відрішали від должності в порядку, предусмотреному Конституцією України. Згодом стане відомо, що в цей час Янукович написав листа президентові Росії Володимирові Путінові, в якому попросив увести російське військо на територію України. Цю заяву на засіданні Ради безпеки ООН 3 березня 2014 року зачитав представник Росії Віталій Чуркін. Обращаюсь к президенту Росії Владимиру Владимировичу Путіну з просьбою использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины. Виктор Янукович, 1 марта 2014 года. Саме цей лист став головним доказом у справі про державну зраду Віктора Януковича, яку порушили 2 роки тому. Ви, Янукович Віктор Федорович, підозрюєтесь у вчиненні державної зради, пособництва представникам влади Російської Федерації в умисних діях, вчинених з метою зміни меж території та державного кордону України. Справу експрезидента розглядав Оболонський районний суд Києва. Перше засідання відбулося у травні 2017 року. За цей час провели 90 судових засідань, розглянули 100 томів справи та допитали 52 свідків з обох сторін. Змінювалися адвокати Януковича, а от вимоги прокурорів залишалися незмінними. Звинувачення просило 15 років позбавлення волі, суд дав 13. Обвинуваченого визнано винуватим за злочин проти миру та у посібництві ведення агресивної війни, перепрошую, проти держави Україна. Проте за недоведеністю було виправдано у злочині, який передбачає порушення територіальної цілісності нашої держави. В зв'язку з тим, що не було доведено умислу Януковича Віктора Федоровича у зміні територіальних меж нашої держави. 30 днів є у сторони захисту, аби подати на апеляцію. Це вони і мають намір робити найближчим часом. Тому чекаємо нового етапу у справі.